день мы проект Open 360, наш домен Open 360 Pro. Ви можете зайти і ознайомитися з цією презентацією прямо там. Ми презентуємо проект створення 360 камери, яка базується на open source і дозволяє кожному зробити аналог або із кіт набора зробити ту саму камеру, придбавши за ліс. Про проєкт. Ідея реалізації повного функціонального пристрою, який буде недорогий, створити екосистему на базі вже існуючих залізячих Raspberry або Intel, який дозволить реалізовувати даного типу девайси, не вкладаючи великі капіталозатрати. Пристрій, який вже зараз залишає позаду багато конкурентів, які тільки-тільки прототипуються через те, що вони розробляються все на 2 або 5 мегапіксельних матрицях. І 360 – це не тільки тренд для телебачення чи для зйомок, це також краудсорсинг, це також ГІС, це також гуманітарні операції, там, де потрібно швидко зняти контент і потім розподілено визначати, там, що постраждало, чи що треба відновити, чи таке. Цільова аудиторія. Основна цільова аудиторія – це стартова. Це гіки, тому що близько 20% людей, які мають подібне залізо, вони хочуть створити щось подібне, принаймні, з двох камер. Тобто, щоб було бюджетне, але спробувати щось зробити. У них зараз немає такої можливості. Те, що це потребує деяких специфічних знань та деяких скриптів чи програм. Далі можна розподілити це як indoor і outdoor системи, які відповідно трошки теж частково відрізняються, але суть одна та сама, просто механіки відрізняються, як це все працює. Ну, тут я вже трошки сказав, що діти хочуть, щоб у них класно вийшло по девайсам. Indoor – можливість генерувати контент, який не є дорогий, але досить якісний. А outdoor – можливість робити теж якісний контент, але, можливо, з меншою кількістю задіяних людей. Відповідно, на цьому зекономити також кошти. Це просто наше рішення проблеми, то, що ми вирішуємо. Це, ну, я вже декілька разів розповідав, я думаю, всі пам'ятають. Наш секретний рецепт в тому, що ми команда, яка знає, як це реалізувати. Ну так, історично склалося. Ми хочемо це реалізувати і можемо. Тому ми це реалізовуємо. Ринок і середовище. Ринок зараз тільки-тільки нагрівається, він тільки з'являється, ще немає багато гравців, той самий Samsung восени буде випускати 4К камеру, але вона буде зв'язана тільки лише на Samsung. Facebook обіцяє зробити API 360, але в основному він буде зв'язаний на Oculus, на Samsung VR і на інші великі промислові, ну не промислові, на великі корпоративні железки, які інші корпорації також випускають. Суть цього проєкту, що він дозволить підключатися не тільки до тих железок, а до будь-яких інших, тому що він буде уніфікований і відкритий. Це поточні конкуренти, які у нас є. Oras – це найближчий конкурент, він зараз коштує 3,5К. Ну, він якби коштує, на нього перезамовлення іде, тому що їх ще не виробляють. Перезамовлення 2 кілобакси, там 4К відео. Потім на здогін йому йде Nokia Oza за 60 тисяч баксів. І саме гігант, який є гіпотетично на ринку, за 150 тисяч, це 400 мегапікселів, який базується на 42 Blackmagic'ах. Гарною оптикою, і плюс до нього в догонку йде платний софт, і відповідно вони не продають серверні рішення, але вони пропонують, що от у наших партнерів можна буде це порахувати, ну або взяти в оренду, залізти. Наш проєкт
тому залізі, який ми зараз проєктуємо, дає порядка просто фотканнями 13 камерами по 8 мегапікселів кожна, 104 мегапікселі фотографія. При склейці буде виходити порядка 50-64 мегапікселів. Далі, конкурентні переваги – це ціна, це те, що можна зібрати на опен-ліцензії, це те, що вже є екосистема на базі Raspberry і значно легше, тобто не треба вже купувати весь набір, можна купити тільки те, що не вистачає. Це можливість робити кастомні кіт-набори, які людина може як просто поштучно замовити в Китаї чи на eBay і зробити. Може замовити, наприклад, в нас готові наборчики, з яких я конструктор скласти як лего для бородатих мужиків. І також придбати, ну трошки дорожче, звісно, вже зібраний повний девайс, який просто треба зарядити батарейку, натиснути кнопочку, вибрати, на який аккаунт ми хочемо знімати. В подальшому ми плануємо також зробити хмарний сервіс, на якому це все можна обрахувати, тобто поклавши гроші на баланс хмарного сервіса, там на лон через нашого з Прибросом, девайс сам закачається все в хмару, там обрахується і назад ми отримаємо готовий матеріал, готовий до використання вже відео там, чи фото, не залежить від того, який контент ми будемо знімати. Бізнес-модель. Зараз у нас трошки специфічна бізнес-модель, тому що це є залізна модель, і в основному ми плануємо ресурси на розвиток. Ну, ресурс to development. В подальшому, після того, як ми трошки розробляємо і наша маса збільшиться, в нас з'явиться додаткове обладнання, яке ми можемо тестувати і випробовувати різні гіпотези, ми перейдемо до формату development to business, development to client і development to development. Тобто, відповідно, можна буде заточуватись під різні сегменти ринку, відповідно під поточні запити і під ті вимоги, які ставить кінцевий споживач. Також зазначається, що ми будемо розробляти все ж таки оцей хмарний сервіс, на якому буде обрахунок. Окрім тільки хмарного сервісу, також можна буде рахувати це на своєму залізі, або на будь-якому залізі, не хмарному софт, ми будемо теж безкоштовно давати будь-якому технологіям. Етапи розвитку, базовий етап, перший, ну, в районі місяця ми прикидаємо, це розробка і тестування фото і відео, але для того, щоб ми могли заступити, нам потрібно закупитися по залізу. По залізу на мінімальна конфігурація при тому залізі, як ми запланували, буде коштувати в районі 2 тисяч доларів, але на перший закуп там в районі 5 тисяч доларів, через те, що є поштові певні нюанси, що якщо ми замовляємо і чекаємо 2 місяці з Китаю, ми значно дешевше це купуємо. Якщо ми платимо за швидку пересилку, ми можемо заплатити половину вартості залізяки, щоб воно прийшло за 3-5 днів, замість того, щоб чекати. Відповідно, на це йдуть досить великі кошти. Це перший місяць, далі після цього, як ми вже маємо залізо, ми розробили запис звуку, відеотест, запис фото-відео і звук окремо, тому що звукові девайси також треба обговорити і уточнити, тому що можна писати як стерео, ну від звичайного стерео, квадро, Dolby до 16-канального звуку, відповідно там трошки по-іншому має бути механіка розташування мікрофонів, їх можна розкидати віддалено там, в межах кімнати і знімати, відповідно мати повне покриття і ефект присутності. В подальшому, після цього будемо розробляти софт для хмарного обчислення. Не розробляти, більше думаю, компілювати вже з відкритого і допилювати відкрите, щоб його можна було розвернути як на Ажурі, так і на Гуглі, так і на Амазоні, чи DigitalOcean, чи на окремому кінцевому якомусь залізі. І що там я ще придумував? Написання мануалів і хелпів для кінцевого користувача, який хоче ознайомитися, щоб він знав, як це працювати.
щоб можна було придбати залізку, прочитати мануали і вже знати, як це стінеться. Плюс в подальшому переклад це на інші мови, щоб виходити на світовий ринок. Зараз команда складається з трьох людей. Я, Дмитро і Олег, він зараз дійшов, його немає. Ну, він учасник іншої команди, ми якби як консорціум виступаємо, тому що ми дуже сумнічні. У них обробка відео іде і трансляція, у нас є. От, радники і меценати поки що відсутні. Якщо хтось бажає порадити щось або проспонсорувати, ну, але більше про меценатство, я би сказав, то ну, просто спонсори іноді, як так співає, дещо вимагають, але не завжди приходять. Партнер. Зараз ми контактуємо з сервісом Mapivari. Це такий собі OpenStreetMap для OpenStreetView для OpenStreetMap. Вони мають спеціалізоване API, яке можна досить функціонально отримувати під відкриту ліцензію оці всі 360 панорами, то, що є в Києві вже теж частково. Ну, в них є під телефони заточено, але 360 фото не можна отримати. Також ми входимо в International VR Photography Association. Це організація, яка об'єднує фотографів, які фотографують фотосфери. Але вони фотографуються на переважно на дзеркальні фотоапарати. Одна фотографія займає приблизно там від 7 до 15 хвилин, плюс постобробка кожної фотографії, там, ну, теж до години. Тобто людина за один робочий день може зробити там до 10 якісних фотографій. Наш девайс дозволяє сфоткати одну фотографію за одну секунду і на сервері його обробити, ну, відповідно до тих ресурсів, які може дати сервер. Тобто за день можна зробити не 10 об'єктів, а 5-10 тисяч об'єктів. При бажанні і при наявності місця і ресурсів для подальшого хостингу та обрахунку цих матеріалів. Також можна знімати відео. Використання коштів. На нульовому етапі, на якому ми зараз є, seed round ми вкладаємо свої кошти і через IoT Lab Microsoft дістаємо деякі залізо та камери для тестів. В першому етапі seed round ми плануємо залучити близько 5 тисяч доларів на побудову першого прототипа. Ангел раунд, етап 2, залучення близько 30 тисяч доларів чи більше на формування кіт-набору для можливості збору вже готового, ну, готових, бо там вже буде декілька комплектів, для готових наборів, щоб подальше можна було відразу ним користуватися. Але на цьому етапі не зазначено в нас, ну, не факт, що буде софт, яким ми можемо автоматично це все обробляти. В наступних етапах залучити 100 тисяч. Це вихід на Kickstarter, це компанія Позмі. Ну, я думаю, що воно автоматично якось може піти. Ну, якщо немає 100 тисяч доларів, то немає сенсу виходити на Kickstarter, тому що це все рівно переговорне. Ну, там специфіка своя. Ну і воно просто протягнулося вже далі. Ну, етап раунд серії А, залучення півмільйона, це буде вже через рік видно, тому що це не так швидко все триває. Це вже промисловий випуск готових кіт-наборів, готових девайсів, можливо, випуск спеціалізованих плат, які будуть агрегувати, щоб не було в нас там 5 чи 10 залізяк, які транслюють і зберігаються все, буде одна спеціалізована залізка. Теоретично є виходи на Quasar Micro, який готовий долучитись до розробки і робити в Україні базове виробництво. Ну, в разі, якщо це буде дешевше, ніж Китай, і вони матимуть можливість це виробляти, то можливо будемо робити на Quasar залізки. Також є рахунок для донейту, вже зараз ви можете прорахувати там в гривні через приват. Нам якісь кошти, за які ми підзвітуємося за кожну копійку, покажемо чеки, що ми закупили.
перспективи, і всі, хто перший проінвестує, матимуть шанс першою спробувати познімати на цю камеру там, і безкоштовно отримувати матеріали. Так. Чому саме наш проєкт? Тому що сьогодні кожен, хто захоче, а це ми хочемо і можемо, ми хочемо зробити цей проєкт, ми будемо його робити. Ми не хочемо чекати, поки хтось з-за бугра буде намагатись робити чи зробить це. Ми робимо це зараз. І якщо ви до нас приєднаєтесь, ми зробимо це ще швидше. От наші контакти, зв'язуйтеся з нами. Це використане програмне забезпечення та ліцензії, які дозволяють користуватись вам також. Тобто ми відкрито все публікуємо, чим користуємось, і ви відповідно можете теж не скористатися, щоб зробити свій аналог або доточити те, що є в нас. І отакі от в нас, як результат хакатона, вийшло, зараз Дмитро покаже, з тих камер. Чому так криво? Тому що вони отак от висіли, і позавчора вони були скручені ізолентою, їх трошки повело. За два дні, відповідно, вони поздвигались. І одна камера під час зйомки заглючила, тому там не 8 фотографій, а 7. От. Ну, тобто ми зробили вже синхронну зйомку, вона синхронно фоткає, а не так, як було в перших ітераціях по 200 мілісекунд послідовно. І зливається все на один місій. От. Наразі поки що все. Питання? Журі, прошу, коменти, мислі. То. Так, прошу. Наскільки обладнання користувачів готове до такого громадянства? Скільки, чи ми почали говорити, скільки в Україні є таких пристроїв, які можуть споживати відеоконтент? Будь-який браузер Chrome старше 30-ї версії, зараз 50-та, щоб ви розуміли, кожні 4 тижні виходить нова версія. Тобто всі, хто заходив в інтернет на Chrome за останній рік, вони можуть це побачити, тому що Chrome автоматично оновлюється. Плюс до цього кожен мобільний девайс на iOS, Android не впевнений про Windows Phone, але знову ж таки з браузера це можливо через Windows Phone. Є підтримка отаких типу шеломів, які робляться, ну, можна замовити пластиковий, він трошки дорожчий, можна взяти, зробити реально з картонної коробки, який буде коштувати з Китаю замовити $1, в нас вже на місці там десь $4, вставляєте телефон. І отримуєте можливість проглядати за допомогою акселерометра телефона цю фотосферу, як ви говорите. Також я можу після закінчення презентації показати, як Google реалізовує на телефоні зйомку фотосфер просто з одного девайса. Робиться 42 фотографії, протягом 3 хвилин вони склеюються, і ви можете бачити цю саму кімнату вже як 360. Ми хочемо зробити аналог, який не рендерить телефона, а який може якби промислову кількість знімати і фото, і відео. В даний випадок, щоб знімати відео на GoPro, можу сказати, чому можна знімати на GoPro. Так, потрібно мінімум 4 GoPro-шки, кожна по 400 баксів, плюс синхронізатор, який коштує приблизно 800, плюс кубик, який це все діло закріплюється, ще 400, і того виходить в районі 3000. І якість виходить приблизно 6-та частина від нашої. Да, прошу. Це запитання, от я повісив, що від нас люди корективи в слайді, сподобали, що з'явилося бізнес-план частина. Бізнес-план був, просто не встиг його описати на той момент, тому що багато розповідаєш, і мало хочеться. Те, що я хочу сказати, що вас там дуже приважити, я там, де є B2B, просто бізнес. Перший етап, ви сказали, що десь 2 місяці. О, 2-3 місяці це залежить від того, як швидко ми назбираємо перші ставки капіталу на купівлю заліза. Тому що ми зараз можемо уявляти, що це буде там, що воно витримає. Ми проводимо якісь аналогії вже з існуючими розробками, але поки ми не маємо заліза реального, на якому ми хочемо це реалізувати, ми не можемо сказати, як довго займе розробка софта, чи нам треба буде не копати вперед, а копати в обхід щось. Це друге питання. Наскільки теоретично можливо вносити тому, щоб ви вносили громадити в ваші шланси, виходячи з насправді реалії якихось бізнесів або асоціацій і спарші. Чи можна починати, наприклад, з меншої результатної банки дитатності і пропрацьовувати софт і цю частину розробки спочатку або паралельно? Наскільки
відповідно на рендер нам треба мати сети зняті на тому, щоб буде знімати залізяка. Так можна вішати менші камери, менша камера. Ну, той модуль, який ми думаємо вішати, це Sony 179 камеромодуль. 8-мегапіксельний, він коштує на Аліекспресі по 60 доларів. Безкоштовну доставку. З платною доставкою це ще плюс 25 доларів зверху на кожен модуль. Можна купувати на eBay, буде приблизно та сама ціна, можна купити той самий модуль в Києві, він буде коштувати в районі 96, я би це бачив. 8 мегапікселів. 2 мегапікселі можна купити за 27-30 доларів. Так, можна зробити менший, можна зробити на меншу кількість камер. Відповідно, буде менша кількість камер, буде менша кількість заліза, але ми тоді відразу отримаємо, якщо менша кількість камер, то більший фішай, тому що треба ставити більшу лінзу. Але більша лінза, ну більший фішай, лінза коштує трошки дорожче. Тобто ми по деяких параметрах опускаємось, але по деяких піднімаємось. Але загальна якість опускається все рівно. Так? Так. Я пам'ятаю, якщо проєкт там от для Руки Америки, то ви все правильно. То есть вы решаете тренд, волна еще только-только набирает силу, а вы уже там пропаете. И когда она перейдет плюс-минус какой-либо обозримый масс-маркет, то у вас уже есть железо. Да. Если вы пока что хотите это пробивать в Украине, то все-таки я бы запускал даже не в количестве камер, просто в рендеринге, в простоте, то есть с меньшей возможностью, но просто чтобы люди начинали, вплоть до того, что какая-то пиццерия ставит 360, на которой готовится пицца, то есть начинать с микро решений, которые себе могут позволить, в принципе, любое заведение, и что вы получите? Вы получите проблемы. То есть вы получите проблемы от клиентов, получите проблемы от интернета, получите проблемы от задержек, получите проблемы от браузеров, и как раз обработка этих проблем сделает ваш продукт сильнее. То есть как можно быстрее выйдете в рынок с чем-то маленьким, потому что проблемы больших компаний, проблемы маленьких компаний, они всегда одинаковые. Там люди, технологии и обслуживание. Лінкан у нас це чудово, але після сьогоднішньої ночі я зрозумів, що через півроку мені треба гарантовано робочий прототип, принаймні не нижче цієї якості, щоб поставити ці залізки на Євробачні, які будуть проходити в Києві. Так просто, ну, ідіть в свої цілі, все круто. Просто як можна дійти услышати фідбек від живого спільника. Так, просто я хочу ще допомогти, що ви згадаєте, що ви старше меценатство, друге спонсорство, але це більше не меценатство, але є третій варіант. Ми готові робити під замовлення, навіть суть в тому, що в мене є знайомий, який каже, покажи мені прототип, що він фоткає, і я в тебе відразу його куплю. І ти за ті гроші, тобто я куплю в тебе дорожче, ніж він коштує. Я куплю за 2,5, а ці 500, ти вкладеш в розробку наступного, ще кращого варіанта. Такі люди є. Є люди, які кажуть, вау, це класно. Ми тобі дамо гроші, ну не всю суму, частину там, хтось десь 500, хтось десь 700, ми зараз їх познаходимо і тобі дамо 100%, тільки дай нам потім пострімити, познімати, поїхати на день народження, на весілля комусь познімати. Тобто, ну, в такому, суть, маючи такий, маючи повноцінний робочий девайс, якщо його використовувати як бізнес, він себе може відбити за тобі. Я хотів купити для вебу рішення. Ни одному клиенту, одному будет подорожать. Ок, нетворкинг произошел. То есть можно тебе сейчас вы ищете мецената для 5 тысяч долларов? Да. Давайте, как это слушаем. А на каком этапе вам нужно место? На уровне ставки? Место на этапе в районе... Ангельський в районі 30 ми ще хочемо отримати, так, в районі 100 000 більше. Інвестор, з яким ми вже готові ділитися частину. Ну, суть тут інвестор, якби трошки неправильне розуміння цього бізнесу, тому що це не є бізнес, це якби є девелопмент. Тут трошки відрізняється, і ми робимо під відкритою платформою. Кому це вигідно? Це вигідно виробникам заліза. В основному. От, софт, він якби відкритий. Технологія відкрита, кожен, хто хоче, може заробляти. Якщо буде виробник специфічного заліза, який зможе зробити желізяку, яка агрегує декілька таких, які коштують по 50 баксів, і вона буде одна за 40, замість дві по 50, їх будуть сильно купувати. І ми скажемо, оця залізяка краще,
ми її. Тут трошки технологія, тобто трохи механіка бізнесу, вона не вкладається в звичайно через те, що це open source. І ми не є виробником заліза, щоб ми своє залізо продавали. Ми кажемо, оце залізо краще, а це теж нормальне, але й гірше. Ми радимо це. Хочете, можете купити це, на цьому теж буде працювати. Буде інша якість. Або буде довше. Або ви не зможете досягти вау-ефекту того, якого ви хочете досягти. Так, а Джурі, є ще коменти? Да, прошу. Просто в дальнейшій стратегії, да. Потім зробили фішку, виділили його на мировий ринок, знаєте, які преимущества ви будете конкурувати? Як ви самим об'яснили, що нужно не использовать ваше рішення, а не купити себе там, де ви покупаєте? А ми не кажемо, не купуйте наше, ми кажемо, ви можете купити там. Просто якщо ми починаємо продавати кіт-набори, ми купуємо їх 1000, вже не по 60 баксів, а по 40. І вони вже без доставки нам приходять, ну з доставкою приходять сюди по 60. Ми маємо деяку маржу, відповідно маємо на розвиток і маємо на якесь життя. Це дуже в чому ваш бізнес? Наш бізнес в нагрітті ринку, тому що є ідея про деякі 3D-стартапи, але час на них ще не настав, тому що для того стартапа потрібно залізо, яке носиться в кишені, яке зараз по масі до 500 кг. І що? Так. Це просто нагріття.